Вітаю в ефірі «Тема дня». В гостях у нас сьогодні заступник начальника управління поліції охорони в Одеській області Ігор Шишименко. Ігор Миколайович, вітаю вас. Доброго дня. Ми сьогодні з вами зустрічаємося накануні Нового року, і це саме привід для того, щоб згадати, як пройшов цей рік для вас. Ми розуміємо, що криміногенна обстановка, ну, навіть, мабуть, не поліпшується. Але ви та громадяни, які співпрацюють з вами, вони можуть зробити свій внесок в те, щоб якось знизити кількість злочинів. Суто, як пройшов цей рік? Скажімо так, криміногенна обстановка, вона не погіршується і не поліпшується. Вона стабільно контрольована. І, мабуть, благодаря вашій телекомпанії, яка неодноразово з нами проводила ефіри, я їх називаю «Ліквідація безграмотності нашого населення по захисту від майнових злочинів, крадіжок». І ми разом з вами розказували населенню, як треба захищати себе. Кожна ваш ефір, наша робота – це дає збільшення людей, які розуміють, як протистояти цьому злочинному світу, як захистити себе, своє майно, движиме, недвижиме, бізнес свій захистити. І цей рік прийшов у нас, мабуть, під гаслом захистити спочатку фермера. Ми як почали з весни, ця програма була Національної поліції, тому що, як не було в предыдущому 17-му році, рейдерські захвати земель, врожаю і тому подібне. Ми почали з посівної, вирощували врожай, ми брали під охорону проблемні поля або зерносховища, брали і беремо. Це великі, великі території, це по всій Україні йшло, великі території. І крім того, пішло дуже, ну, не модно, це потрібно стало захист місць проживання фермерів. Тому що не всі розуміють, що фермер не везе додому в мішку гроші, які він продав зерно, а вложить їх в банк. Саме туди ми встановили тривожну сигналізацію, охоронну сигналізацію. І на їх до сусідів реагували, далеко, і це саме. Реагували і сусіди, і реагували територіальні підрозділи поліції, і ГШР, і патрульна поліція. Ми реагували на всі ці повідомлення, які були. Супроводжували їхній транспорт з міндобривами, коли вони посадили це і вирощують міндобрива, вони дуже дорогі. І це супроводжували. Охороняли їх, потім пішло в нас, значить, курортний сезон почався літом, а фермери продовжувалася ця ж тема. Як більше гружості, воно ми більше потягнули. Разом вся національна поліція відпрацювала в цьому році без якихось, ну не знаю, у нас в Одеській області не було якихось звичайних таких ситуацій, щоб ми цей рік. Ну, не було нічого резонансного такого. А щодо курортного сезону? Курортний сезон, відпочиваючих, ви бачите, було дуже багато. Це для нас дуже добре, для місцевого бюджету. Для нас було чуть в напряжку, але нічого резонансного не було. До міста приїжджають не тільки відпочивати, а ще... Ні, ті, що приїжджають не відпочивати, а пограбувати, там, покрасти. І їм розказували, що так не потрібно робити. Да, і вони поверталися від селя, не солоно хлібавши. Угу. Взагалі-то вони повинні бути повертатися в місця, а не стиль від... Не завжди. Є таке поняття, як крадіжка, є проникнення в житло. Угу. Коли проникли, і дуже часто, не це вони в охороняємих наших об'єктах, квартирах, будівлях, коли проникають, залізли внутрі, не вспіли вкрасти нічого. Прибуває наряд, затримує. Ну, у нас було таке, що спутали двері, як оте, як іронія судьби, да? Ну, тільки там ключ підійшов, а тут ключі не підходили, відкривали отмичками. Це друга стаття, біля легша. Проникнення в житло, там може бути і умовний термін, і Але ж це, мабуть, така людина, вона не перший раз, вона не перший раз проникає до... Дуже багато і перший раз. Ті, що не перший раз, тих сложніше впіймати, але ловимо і таких. Якщо не впіймали наші наряди по гарячому, досвідчені крадії, вони не лізуть до... Вже працює кримінальний розшук, вони знайдуть по-любому. Дуже багато етнічних групіровок було, яких кримінальний розиск тут... направляв правильним путю, куди їм треба йти, а що не треба робити. І вони себе вели почти чемно, можна сказати. Так. Потім почався учбовий рік,
в школах, в дитячих садках, треба було захистити дітей, щоб не було якихось резонансів, як от в Керчі було недавно, щоб такого не случилося. Ставили, опять же, кнопки там, ставили свою фізичну охорону. Дуже багато в цьому році було поставлено пожежної сигналізації. Так, пожежна сигналізація – це зараз теж ваш. В школах, в дитячих садках, так. Да. Тож, ну, у нас ліцензії на всі види є, і пожежна, і охорона, і тривожна, і відеонагляд, і системи контролю доступу, і нагляд за подвижними об'єктами, моніторинг цих об'єктів. Тому весь комплекс, що треба, ми можемо предоставити. Крім ліцензії, у нас є ще сертифікація, центр сертифікації і сертифікація під євростандарт. То, що ми зробили пульт свій, пульт централізованого спостереження, підвели його під сертифікацію по євростандартам. Тобто зараз ви можете реагувати ще спритніше на усі виклики? І спритніше, і якісніше, і в тому, що наш пульт, в нашому пульті, який ми сертифікуємо, є ще внутрі, так сказати, хмарний сервер, що ми можемо охороняти з будь-якої точки світу об'єкт. Так. Да. І, ну, тут є такі нюанси, які ми будемо розповідати вже конкретно нашим клієнтам, як це робиться, без прив'язки до конкретного пульта. Це сервер може знаходитися в центрі Європи, основний сервер, і через який до управління, в тому числі щодо... і від нас, і від кожного клієнта, який стане клієнтом, дається пароль доступу, доступ туди, він може бачити всі свої сработки, які були в нього там, ну, все, що касається його об'єктів. А взагалі, ось щодо технічних можливостей, тобто я розумію, що сигналізація, ну, мабуть, це давно усім зрозуміле явище, а, ну, не тільки сигналізація, так, тобто ось системи відеонагляду, що вони дозволяють для людей контролювати, тобто як вони дозволяють запобігти якимось злочинам по відношенню до їх майна? Ну, давайте определимося так. Є системи локальні. От у вас вдома стоїть якась відеокамера або той же домофон з фіксацією фотографії. Хтось нажав на домофон, фотографія зробилась, він у вас залишився там в пам'яті. Є. Можна продивитися, можна собі скинути, знати, хто тобто, до вас якщо приходив. Якщо щось трапилось, можна, да. можна поглянути, хто приходить. Це локальна система. Є система, коли ви можете поставити декілька камер, і вони можуть вам давати онлайн-трансляцію на ваш смартфон. Ви можете дивитися туди. Ну, це заморочки такі, воно все накоплюється у вас. Ну, теж, не треба ставити накопичувач десь біля дверей, щоб висів, і злодій, якщо зайде, взяв накопичувач і пішов з ним разом. То вже нічого не позволить. І мережеві системи, це як от безпечне місто ставиться, окремі міста, якою управляється от уже з центрів, оце ми як муніципальна у нас служба є, як черговий, от, чергова частина міста, вони бачать відкриття камери, де затори, де якісь там ну, просходять масові движення. За допомогою систем пожеж по відеонагляду можна ідентифікувати громадян по обличчю. Це саме цікаво, бо зараз... По определеним ну, тілосложенню, так сказати. Так, як автомобілі ідентифікуються по номерним знакам, от і так і громадян можна ідентифікувати. Саме це цікаво, бо зараз ну, багато людей мають обладнання на вхідних дверях, і вони викладають в мережі якось. От хтось підходить до двері, там, приглядається до дверей. Як, собственно, тобто є обличчя цих зловмисників. Вони нічого ще не зробили, тобто вони ще не є злочинцями. А що робити з таким відеозаписом? Профілактика. Якщо є, і ви побачили, ну от в Фейсбуці часто викладають, так, так. Хтось там ходив, заглядали, нюхали двері ці. Є відео і зображення, показали в Фейсбуці, сусідам показали. Проходить два дні, сусід бачить там ці ж особи, вони, звичайно, поміняли там куртки, шапки і приходять, ну все одно ж видно, що ці ж там. Починають опять там нюхати, ходити, заклеювати щось. Є такий телефон, дуже зручний, 102 називається. Позвонили і кажуть, у нас підозрілі, нюхають, ходять, туди-сюди, прийде будь-який наряд, який перевірить, хто ці за люди.
якщо ви будете ходити в чужому домі, десь будівлі, то що ви тут робите? Угу. Людей треба ідентифікувати, оприділити, хто вони такі і на що вони там ходять. А взагалі з цим відеозаписом, тобто вони ще не з'явились другого разу, з цим відеозаписом можна звернутися до, ну, до поліції і чи може знайти перший таких людей? Перший помічник любого громадянина – це його дільничний інспектор, угу, який тобто є на кожній дільниці. Да. А якщо ви не знаєте, вони розносять всім свої оці телефони, розказують, де, як позвонить. Якщо не знають, і так терміново позвонили 102 і приїдуть, любий наряд приїде туди і розкаже, що ці хлопці щось ходять туди, не то ті ж, як закладчики ходять, закладки роблять наркотиків, багато по цьому ловлять, там хтось побачив. Саме завдяки відеонагляду? Не тільки, немає відеонагляду, просто хтось побачив і позвонив. Приїхав наряд і оприділили, піймали, зловили там їх. А взагалі, як ви вважаєте, ось скільки крадіжок вдалося вам передбачити завдяки встановленим таким системам сигналізації? Тобто, скільки викликів було за цей рок? От, як часто вам доводилося виїжджати на ті об'єкти, які не знаходяться під вашою охороною, і саме от з такого привіду? Ну, скажу, значить, можу вже з гордістю сказати, що кількість хибних спрацювань наших зменшується. Колись було, це було давно-давно вже, я пам'ятаю, тоді було на 2,5 тисячі виїздів, ну всі от хибних, був один бойовий. Це було реальне проникнення. Але почали робити більш качественну апаратуру, качественні канали зв'язку, і ми повністю, Одеська область, одна із перших, відійшла від проводного зв'язку, який не забезпечив Укртелеком, ну, качественну зв'язь нам, зв'язок цей. Ми відійшли, перейшли на другі канали, це ну, радіоканал у нас і був, GPRS. Угу. GPRS, який працює дуже швидко, дуже, значить, качественно працює, значить, якість добра. І зараз у нас в середньому один бойовий виїзд, получається, десь порядка на 170 до 220 виїздів один бойовий. Це реальне спрацювання, де либо попередили, либо затримали. А то, що затримують на тривожних викликах, де нажали, вже прийшло событие, нажав там продавець, там бармен, хтось там, чи це каса, приїхали, там спрацювання реальні, один на 60 десь іде. Навіть так. Да. Взагалі, ось наближаються свята, і що ви побажаєте? Побажаєте одеситам заради того, щоб зберегти майно, зберегти домівки, зберегти здоров'я навіть, тому що ми розуміємо, що краді бувають різні. Ну, побажати, во-первых, треба громадянам-зловмисникам цього не треба робити, бо упіймають. Якщо поліція упіймає, це буде не зовсім приємно. А як впіймають громадяни, то вони будуть ще її бити. Не робіть цього громадянам. Тобто можна бити громадянам? Ні, бити не можна, але вони щось традиція, б'ють їх постійно. А тоді кажуть, що поліція ще побила. Да, поки поліція, поліцію. Да, б'ють чогось дуже, і ногами навіть. Угу. Да, ну, воно як-то за живе взяли їх. Да. Громадянам мира, добра. Якщо ми всі будемо разом, то в нас буде і мир, і добро, і ніхто нам не заважатиме. Так що з Новим роком. Це період, коли багато квартир залишаються без нагляду. Тобто, завадити цим зловмисникам туди? Хто вспіє до Нового року, ми вспіємо теж поставити сигнал. Хто не вспіє, ми попробуємо. Всі будуть тут намагатися патрулюванням ловити тих людей, які йдуть не як Діди Морози з подарунками, а наоборот набрали собі добра звідти. На новорічні свята у вас якийсь посилений режим? Ми посилені, як перейшли на воєнний стан. 26-го президентська закінчиться, і ми перейдемо на посилений стан на Новий рік. Тобто у вас посилений стан? Ну, дня два, мабуть, відпочинемо трошки. І буде добре все. Я бажаю, щоб навіть коли ви відпочиваєте, усі прилади працювали добре, і усе майно, і усі домівки, квартири одеситів залишалися під наглядом. Будемо старатися. Дякую вам. І нагадаю, що в гостях у нас сьогодні був заступник начальника управління поліції охорони в Одеській області Ігор Шишименко.